Міжнародна компанія Global Firepower, яка щорічно складає рейтинг кращих армій світу, цього року помістила Україну на 22 друге місце. Таким чином, країна за останній рік піднялася на три позиції. Для підрахунку цього індексу перевіряються понад 50 факторів, серед яких військова потужність, фінансові можливості і матеріально-технічний потенціал. Зазначається, що на першому місці традиційно залишається США. До трійки лідерів рейтингу увійшли США, Росія та Китай. Усі інші країни сусідків. Країни, крім Російської Федерації, мають слабші позиції в цьому рейтингу. Зокрема, Польща опинилася на 24-му місці. Румунія на 38-му, Білорусь на 52-му місці.